Програма «Новий день» побувала в гостях у багатьох матусь міста Миколаїв. Ми дізнались, які традиції виховання в їх родинах та чи легко бути мамою в нашому складному світі. Знайомтесь, Любов – матір трьох дітей, переселенка з Донецька. Два роки ми вже тут, від 1 июня було два роки. І тут ми родили вже Ангеліну. Приїхали на 7 місяці і вже тут от в июлі у нас родилась Ангеліна, дівчинка наша. А у селі Баловне живе мати-героїня Тамара Куліш. Мені нічого не складно. Я живу з Богом. Я живу так. Я людям, а Бог мені. Нічого мені не складно. Я й повикупаю, я й постираю, я й накормлю. Ми побували у езотерика та астролога Тетяни, яка має дорослого сина. Он прежде всего мужчина, который сейчас должен научиться быть настоящим мужчиной, делать действия, делать поступки, принимать решения. Прямо на робочому місці поспілкувались з режисером телеканалу «Миколаїв». Мама донечки, яка вже давно виросла, радіє можливості і зараз спілкуватись з маленькими дітьми у недільному сніданку. В цій програмі приймають участь дітки, а дітки – це завжди замечательно. І отримуєш такий релакс, і такий мощніший заряд енергії, що от казалось бы, мы ее пишем, допустим, очень долго, там, в течение дня, и детки приходят разные, но это настолько, ты получаешь огромное удовольствие и такой заряд энергии. Від Лілії, авторки психологічних романів, ми дізналися про вплив домашніх тварин на навчання дітей. Спочатку нам подарували Кирюшу, ми його так назвали для того, щоб дитина гарно вимовляла букву «Р», а потім, коли у нього з'явилася подружка – Кіра, ми теж її ім'я придумали, ну, от з підтекстом. Для кожної матері її дитина – це цілий всесвіт любові та турботи. І саме материнська відданість надихає нас на все життя. Дуже люблю своїх дітей. І я вважаю, що наше місто, воно прекрасне. І якщо ми всі об'єднаємося і будемо робити наше місто гарнішим, то воно буде гарним і Європа буде не там, а вона буде тут. Я не хочу, щоб коли я постарішала, мої діти їхали туди. Я хочу, щоб тут було гарно і вони хотіли залишитися тут. От це все ради них.